Доброго дня, шановні пані та панове, і півтора місяці тому я знімав вам відео саме з цих об'єктів, ще лише зводились ціни. На сьогоднішній день на першому будинку вже зведено дах, поставлені шестикамерні вікна вікнарів і закінчено монтаж цегли. Також сформовано стріху, ну, в принципі, логічно. Зараз покажу вам цей будинок. До того, як покажу, розкажу, що у нас тут знаходиться. Територія 5 соток кожного будинку. Буде паркан з усіх сторін, окрім фасадної. Тобто ви собі фасад можете оздобити, як ви захочете. Знаходиться цей будинок поруч з вулицею Ватутіна. Якщо міряти від ЖК «Сімейний комфорт», їхав сюди 4 хвилини. І так, тут у нас заливка. Тобто зроблені східці. Заходимо всередину, покажу вам відразу двері. Ось так виглядають двері. Двері непогані, хороші двері. Металопласт. Тож шестикамерка, компанія Вікнарьов. Бачите, 600-ка пише. Заходимо в будинок. Ліворуч відразу місце під шафу-купе. Тобто тут у нас буде розташовуватись шафа-купе, чи у вас. Будинок, здається, поштукатурений. Також можна замовити і чистовий будинок. Його вартість 70 тисяч доларів. Також буде зроблено теплу підлогу, розведено системи опалення і розведено електрику. І так, заходимо в будинок, такий довгий коридор. Заходимо в першу кімнату. Ліворуч. Ось така у нас кімната. Ось так виглядає. Кладка цегла. На попередньому відео я прикріплю під цим відео прикріплю посилання. Ви побачите, як це все будувалося. То момент побудови у мене зафіксований. Друга кімната. Ось. Далі йдемо. Третя кімната. З вікном вже на бічну частину будинку. Далі. Гардеробна або санвузол. Як захочете, так і зробите, будуть комунікації. Тут у нас ще один санвузол, або може бути боулер на санузлом. Далі йдемо. Кухня-студія. Велика, простора, гарна кухня-студія. Зараз покажу вам вікна. Ось Вікнарьов. Шестикамерка. Відкриваємо вікно. Тобто з цієї сторони у нас коричневий колір, з цієї сторони у нас білий колір. Фасад у нас оздоблено, бачите, іншою цеглою, фасадною. Ось така кухня-студія, є вихід на терасу і окремо виділена зона для приготування їжі. Кухонна зона виділена окремо. Також є вікно в кухонній зоні, тобто в нас кухня-студія або кухня-вітальня досить простора. Показую вихід на терасу. Ось, тобто тут буде паркан у нас високий, все буде гарно. Здача будинків планується вересень, початок жовтня. В кінці, десь всередині вересня будуть проводитися всі комунікації, тобто тут буде газ, 5 кВт електрики, вигрідна яма на 10 кубічних метрів і власний колодязь у кожного свій є, має кожен колодязь 21 кільце, з них 10 в воді. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і купуйте перевірене житло.